На календарі 7 січня – світле свято Різдва Христового. У всіх церквах та монастирях Одеси та області пройшли святкові богослужіння і літургії. Головну службу провів митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел у Свято-Успенському кафедральному соборі. За богослужінням були зачитані різдвяні послання. У своїй проповіді владика побажав вірянам Божого захисту та благословення. Желаю всім здоров'я, милості Божої. Пусть Господь посетит сегодня своей благодатью страждущих больных, все те, которые нуждаются в добром участии в человеческом взгляде, и, конечно, прежде всего, милости Божьей, и щедрый, и милостивый Господь, долготерпеливый и многомилостивый, пусть простит всем прегрешения и не совершится, пусть Он обнимет своей любовью в эти дни всех, и чтобы мы почувствовали, что мы не одиноки на этой земле с нашими проблемами. Митрополит Агафангел також побажав, щоб серця православних навіки покинули ворожнеча та оселилося добро. Раділи народженню Спасителя й у храмі святої мучениці Тетяни. Традиційна святкова літургія зібрала тут сотні вірян. Люди не лише раділи благі звісті 2000-літньої давності, але й молилися за мир, спокій та добробут у кожній сім'ї та всій країні. Священнослужителі вкотре нагадали усім вірянам, що кожен присутній на літургії стає частинкою святого дійства – народження Ісуса Христа. Це свято надзвичайно важливе для всіх християн та має глибоке духовне значення. Рождество Христове – це праздник, який касається глибини нашого серця, глибини нашої житті. Христос родився, тому що іншим способом побідити гріх, несовершенство, вражду, болезні, болі цього світу, кроме как вмешательством Божьим, было невозможно. Парафіяни кажуть, що храм святої мучениці Тетяни для них вже давно став рідним, а його відвідування – гарною традицією. Тут вони завжди знаходять Божий захист, чують добре пастирське слово. Мені дуже подобається ця церква, вона маленька, уютна. Мені дуже подобається батюшка, тому що я раніше коли-то була тут. Подобається його позитивний настрой якийсь такий до людей. Перша в Україні студентська церква була збудована майже 15 років тому за ініціативи почесного громадянина міста Одеси та Одеської області, президента Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету Сергія Ківалова. Сьогодні це справжній центр духовності, який об'єднує прихожан різних поколінь. Пусть це добро, яке Сергій Васильович зробив, воно йому повернеться старицею. Более того, нужно уже сказать, что это возвращается многочисленными благодарностями людей. Те, которые в этом районе, где нету храма рядышком, теперь имеют такую возможность прийти и помолиться. Про Сергея Васильевича только хорошее. У меня мнение о нем очень хорошее. И у моей семьи, и всем говорю о нем. Он столько хорошего сделал вообще для нашей улицы, для людей, вот, что мы можем ходить в храм. От, ми благодарні. Моя сім'я йому благодарна. Нагадаємо, що 7 січня закінчується піст. За традицією на Різдво за столом після святкової служби збирається вся родина. Прийнято вітати одне одного фразою «Христос народився», на що треба відповідати «Славімо Його».